навчальний рік. Ніби сторінка нової книги. І ми є авторами власного свого доленосного оповідання. Тож нехай цей навчальний рік завітає зі світлом та незбажненними можливостями. Нехай мрії будуть насиченими, як палітра художника, а мрії світлими і завжди досяжними. Жовте листя закружляло за моїм вікном, скоро в небі закурличуть сиві журавлі і покличе на дзвіночок наш шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. День знань – це символ дитинства, символ чистоти, доброти, нових починань. Це прекрасний привід зібратися з думками, поринути в бездонний океан науки. Нехай новий навчальний рік буде щасливим та результативним. Бажаємо вам нових подій, нових емоцій, нових вражень, відкриттів і здійснення мрій. Рідна школа, ми йдемо у клас. Чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Кожен день життя – це можливість для досконалення, а кожна перешкода – це новий шлях для зростання. Тож нехай цей навчальний рік принесе нам терпіння і розуміння для того, щоб подолати будь-які труднощі і перетворити їх на навчальний досвід. Чи не було, жовте листя закружляло сам. Хай це свято подарує натхнення та сили для нових досягнень і успіхів, нових бажань та ідей, нових можливостей і прагнень, нових горизонтів щастя та просторів натхнення. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Шановні батьки, колеги, діти, нехай цей навчальний рік буде для нас часом відкриттів, доброти і радості. Нехай здоров'я буде найбільшим скарбом, а кохання – вічним компасом. Вперед до нових досягнень і кращого життя в мирній країні! Зі святом!